У своєму пастирському листі «Порта Фідеї», тобто «Двері віри», папа Бенедикт XVI зазначає: «Мені здається, що початок року віри, який збігається з 50-ю річницею відкриття Другого Ватиканського собору, може бути доброю нагодою, щоб зрозуміти, що тексти, записані отцями собору, за словами блаженного Івана Павла ІІ, не втратили ні своєї ваги, ні блиску. Потрібно, щоб вони були правильно прочитані, широко знані і взяті до серця як важливі та нормативні тексти. Сьогодні більш ніж будь-коли я відчуваю себе зобов'язаним вказувати на собор як велику ласку, подаровану церкві у ХХ столітті. У ньому ми знаходимо точний дороговказ, котрий показує нам шлях, яким ми повинні йти у столітті, що розпочалося». Другий Ватиканський собор був однією з найважливіших подій в історії церкви. Дух Святий побудив люд Божий для оновлення своєї віри у шаленому темпі життя ХХ століття. Як ми бачимо з історії, подібні зібрання святих отців скликалися напередодні якоїсь важливої дилеми чи загрози, яка стояла перед лицем церкви. Що саме спонукало папу Івана XIII скликати собор у 1962 році, і які наслідки мала ця подія для церкви, дивіться в наступному нашому сюжеті. Після отримання Святого Духа апостоли розійшлись у різні кінці світу, щоб виконати слова Ісуса Христа. «Ідіть отже і зробіть учнями усі народи». Це здійснювали вони через євангелізацію, тобто проголошення доброї новини. Завдяки енергійним діям євангелізаторів та збільшення християнських спільнот, цілі країни почали визнавати християнство офіційною релігією. Віра передавалась з покоління в покоління, кількість охрещених наблизилась до 100%. Після середньовіччя християнами в Європі ставали вже через факт народження, оскільки обов'язковим стало хрещення дітей. В такий спосіб людина не приймала і не визнавала віру особисто, але лише як даність культури. Це призвело до несвідомого християнства і остаточно до кризи віри. Величезна маса християн-європейців стала перед справжнім якісним екзаменом на зламі 19-20 століття, коли внаслідок науково-технічного розвитку, нових способів виробництва, війн та міграційних процесів, приросту економіки, наростаючому консумізмі, кількість вірних церкви суттєво змаліла. У цей вік радикальних змін церква не відповідала викликам часу, а особливо давно невирішеною проблемою лишалась Євхаристія, яка надалі велась на латині і була абсолютно незрозумілою сучасним людям. Дон Боте, піонер літургічного та екумінічного руху, так писав про літургічну практику на початку ХХ століття. Меса перестала бути молитвою християнської спільноти. Духовенство повністю було зайнято месою. Вірні могли приєднатися до неї, хіба що здалека, та займатися своїми побожними практиками. Причастя сприймалося як форма особистої побожності і не мало особливого зв'язку з месою. Відповіддю на цю ситуацію став Другий Ватиканський собор. Серед багатьох порушених питань були чіткі сигнали про потребу нової євангелізації, оновлення літургії, що передбачало активну участь у ній вірних, проведення меси на зрозумілих мовах, підкреслення місії мирян тощо. Таким чином, церква, не перестаючи бути собою, змінилася зовсім. Нова євангелізація скерована не тільки до нехристиян, але передусім до традиційних католиків, що отримали дар хрещення, проте не мають віри. Тому нова євангелізація у своїй суті є оновленням ласки хрещення через особисте навернення, творення малих християнських спільнот та давання суспільству прикладу віри. Реалізовуються ці кроки передусім через нові рухи та формації в церкві, що є дітьми Другого Ватиканського собору. Віднову Святому Духу, фокуляри «Справа Марії», неокатехуменат, родина родин і багато інших є способом, передусім для мирян, глибше зрозуміти свою віру та свідчити про неї перед усіма народами.